Церква, давайте помолимось за Слово Боже. Господь Ісус, Ти сказав, що Ти є двері, Господь. І я прошу Тебе сьогодні, Господь, нехай Твоє Слово для когось стане дверію і вихідом, Господь, з тієї ситуації, в якої він знаходиться. А також нехай Твоє Слово стане дверію для входу, Господь, входу в Твої благословіння. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Церква, ми можемо сідати. Ми дякуємо нашим левітам за чудовий спів, за чудове прославлення і поклоніння. Слава Господу! Назва проповіді «В межах доступу». В межах доступу. Якось, будучи вдома, я вирішив піти на кухню і взяв з собою ноутбук для того, щоб подивитися, чи то послухати якусь програму в Ютубі, тому що не мог це зробити в інших кімнатах, бо вони були зайняті. Знаєте, я прийшов на кухню, відкрив комп'ютер, увімкнув програму, так сказати. Вона запустилась, а потім через декілька хвилин завісла і почала грузитися. Сидів, чекав, поки вона загрузиться, потім наче загрузилася, і потім почалось продовження. А потім опять зависла. А потім опять продовження, і потім опять зависла. І, чесно скажу, воно почало роздражати. Зацікавленість кудись зникла. Я закрив комп'ютер, бо нічого не відновилося, знаєте, і пішов займатися собі своїми справами. Залишивши, так сказати, це діло на потім. Мене зацікавило, чому так? Чому, вибачте мене, в залі інтернет працює? В спальні інтернет працює? В коридорі інтернет працює? Вибачте, інтернет працює навіть в туалеті. Він везде кругом працює, але не працює в кухні. І один експерт з інтернетних справ, так сказати, сказав мені, що у тебе просто роутер слабий, його треба поміняти. Я поїхав в магазин, придбав самий дорогий роутер, який тільки є, самий потужний. По опису чи по характеристикам, які надав менеджер, вся Київська область мала би мати доступ до мого Wi-Fi. Ну і виглядав він так потужно, знаєте. Я приїхав додому, приєднав його. Звісно, я взяв ноутбук і пішов на кухню, увімкнув YouTube, включив. І що ви думаєте? Бінго, все правильно, нічого не спрацювало. Нічого не спрацювало. Воно як все висло, так і висить. І я думаю, да що ж таке? Я з комп'ютером заходжу в іншу кімнату, все працює, а тут не працює. І знаєте, потім мені сказали вже, що там, де стоїть мій роутер, і до кухні є багато бетонних перегород, перестінків якихось. І причина не в Wi-Fi. І того Wi-Fi вистачило з головою. Сигнал просто не доходить, тому що є щось, що загороджує, чи те, що є преградою для цього сигналу. Ви знаєте, буквально готуючись до цієї проповіді і знаючи, що ми сьогодні говоримо в контексті евангелізації і те, що мені те, що я буду говорити про евангелізацію стосовно наших рідних і близьких, я, знаєте, дещо зрозумів. Бог, він хоче використати нас, знаєте, як ото той Wi-Fi роутер, який він помістив, який є в кожній нашій квартирі. Бо в Біблії написано, в Діях 16:31, а вони сказали, віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти та твій дім. Дорогі друзі, дорогі брати та сестри, коли Бог спасає нас, Він хоче, щоб через наше спасіння спаслися всі наші рідні. Він хоче, щоб Його блага звістка доторкнулася до серця кожної рідної нам людини, бо про це говорить Слово Боже. Ви знаєте, але, на жаль, так буває. На цьому прикладі, який я вам тільки що розповідав, да, так буває в нашому житті. Що ми можемо жити в одній квартирі, на одній жилплощі, і до одних членів нашої родини блага звістка дістає. Ці люди прийняли Христа, ці люди увірували. А є хтось,
Може, це наш чоловік, може, це наша дружина, може, це наші діти, може, це наші батьки, які Євангелія не сприймають, до яких сигнал благої звістки не доходить. І причина, як ми собі можемо уявляти, може бути в тому, що ми щось мало робимо, і ми, знаєте, як ото я, хочемо посилити цей сигнал, і більше святкуємо, і більше говоримо, і тільки, знаєте, нерви мотаємо нашим рідним, і більше роздражаємо їх, ніж приносимо користі. Але якщо ми читаємо з вами Біблію, ми можемо побачити одну дуже важливу і цікаву річ, що для спасіння людини, для того, щоб людина увірувала, КамАЗ, зерен не потрібен. Потрібно одне зерно. Біблія каже, що якщо в добру почву попаде одно зерно розміром з гірчичне, то це зерно, воно настільки змінює людину, що людина не просто перестає грішити, курити, ругатися, бути злою. Ця людина, вона має таку віру, що вона може рухати гори. Розумієте? Тому дуже часто може бути таке, що проблема полягає не в тому, скільки ми сіємо, а в тому, що є щось, що заважає цьому зерну потрапити в почву серця наших рідних і наших близьких. І дуже часто це може бути просто почва їх серця. Можливо, не дуже добра, можливо, кам'яніста, можливо, ми кидаємо при дорозі, а можливо, там є тернії. І наша задача з цим розібратись. Якщо вони там є, їх треба убрати. Якщо там є камінці, їх треба повибирати. Треба прикласти зусилля для того, щоб допомогти нашим рідним увірувати в Господа Ісуса Христа. Тим більше, що Він цього хоче. Тому сьогодні буде таких декілька порад, які, на мій погляд, допоможуть нам зробити так, щоб не було ось цих перешкод. І перша порада – стань ближнім. Читаю Євангелія від Луки, 10 розділ з 30 вірша. Ми всі знаємо цю чудову історію. У відповідь Ісус промовив. Один чоловік йшов з Ієрусалима в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Та випадково тією дорогою проходив один священник і побачив його, а минув. Так само і левіт, прийшовши на те місто, поглянув і оминув. А якийсь самарієць, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них олії та вина. Посадив його на худобину, провіз до гостиниці і подбав про нього. Ми всі знаємо цю історію. Ця історія з одного боку про біль, несправедливий біль, який зробили розбійники людині несправедливо. Людина просто йшла собі дорогою. На неї напали, її пограбували. Можливо, вона цього не заслуговувала, але що маємо, то маємо. І є інший бік цієї історії – це велике милосердя Боже, яке Бог оказав цій людині через простого прохожого. Ви знаєте, спираючись на цю історію, я хочу, щоб ми зрозуміли одну річ. Серед наших рідних, серед наших близьких можуть бути самі такі поранені люди, які мають якісь рани, які мають якийсь біль, які потребують допомоги. А ми саме можемо про це навіть не знати. Ми навіть можемо, давайте скажемо, не передбачати цього, а можемо просто проходити повз. Дивіться, що цікаве написано в цьому тексті. Ми не бачимо, що самарянин зцілив цю людину. Ми не бачимо, щоб він щось зробив, що от раз і все, просто щось таке трапилось. Ні, самарянин цього не робив. Самарянин взяв просто і, підійшовши до нього, почав допомагати йому тим, що було в його силах. І тими можливостями, які були у нього.
Він почав обробляти його рани. У нього було вино, він полив, призведя обеззараження. Да, він, можливо, перемотав, знеболів ці рани. І потім цю людину він доставив до готелю, де поселив, чи до клиники. Ми можемо його називати як завгодно. Знаєте, коли ми в репцентрі розказуємо цю історію, ми говоримо, що доставив в репцентр. Тобто це у нас історія про репцентр, якщо ви не знали. Так що ось так. І оплатив же ж там написано ще. Там доставили, оплатив. Ось так. То він зробив те, що було йому по силу. Те, що він мог зробити. До чого я веду? Ви знаєте, що ми іноді з вами, ну, я не знаю, як ви, а думаю, що і ви так же само, як і я, ми складаємо надію на яку, на якусь таку, ну, давайте скажемо, надприродню Божу дію. От якби Бог зцілив би мого батька, от він би повірив. О, якби Бог вивів би мого брата з боргів, от тоді б він повірив. О, якби Ісус явився у вісні моїй бабусі і так от осяяла всю хату білим світлом, і бабуся впала на коліна в цієї благодаті, і вона б зразу прийняла б Ісуса Христа. І таких якихось у нас може бути багато варіантів. Але дивіться, ми не бачимо, щоб самарянин полагався на Божу силу. Самарянин спочатку почав робити те, що було в його силі. Послухайте, шлях до Божої надприродньої сили, до його дотику надприроднього до наших рідних і близьких, відкриває наша природня сила, дорогі брати та сестри. Те, що в наших силах, тому що ми можемо зробити, те, чим ми можемо допомогти їм. І ми маємо це зрозуміти, що все починається з нас. Спасешся ти і весь твій дім. Спасіння починається з мене. Я маю втрутитись в ситуацію наших рідних і близьких. Але тут є один дуже важливий момент. Написано, що цей добрий самарянин, він був ближнім для цієї людини. І ось тут я хочу сказати, ну, як мені здається, знаєте, головну думку. Ми можемо жити на одній жилплощі з нашими рідними і близькими і бути до них близько. Ми можемо мати фамілію одну, яка нас об'єднає, і бути близько один до одного. Я більше скажу, ми можемо спати в одному ліжку і бути настільки близькими, як ніхто не близик до нас. Але ми можемо разом з цим не бути ближніми один для одного. І це дуже важливо. Бо Левіт, який проходив повз раненої людини, був дуже близько до нього. Але він не був ближнім. Служитель, священик, який проходив повз побитої людини, він був близок до нього, але не був ближнім. А самарянин, який так само проходив близько до цієї людини, став йому ближнім. Дорогі брати та сестри, ми самі по собі не можемо бути ближніми. Ближніми не бувають, ближніми стають. Ми можемо бути близько до людини, але насправді бути дуже далеко. І для чого я це все розповідаю? Да для того, щоб обробити рани, для того, щоб допомогти, для того, щоб знеболіти, ми не зможемо це зробити на відстані. Ми даже порою не зможемо узнати, а що болить у людини, якщо ми до неї не близькі. Якщо ми не є ближніми до неї. Тому сьогодні я хочу, знаєте, в цьому першому пункті, в цій першій пораді сказати для всіх нас. Можливо, знаєте, нам потрібно стати для наших рідних ближнім. Ближнім, який готовий заплатити ціну, яку заплатив самарянин. А він заплатив велику ціну. Він відмовився від своїх планів.
У нього були плани, він кудись йшов, він на щось розраховував, у нього була їжа, у нього були гроші, у нього щось було, і він щось планував. Але коли йому на дорозі трапилася ця побита людина, він змінив свої плани, бо для нього ця людина стала дорожчою за його плани. Дорогі брати та сестри, я вам хочу сказати, поки наші родичі, поки наші близькі, рідні не стануть дорожчими для нас за наші плани, ми навряд чи побачимо їх спасіння. Давайте ми змінимо наш підхід. Давайте ми наблизимось до наших рідних. Давайте ми наблизимось до наших близьких. Приділимо їм час. Обережненько узнаємо, а що у них болить? А в чому у них є потреба? Як ми їм можемо послужити в цьому? Давайте перемотаємо їм їх рани. І коли ми знеболимо, коли вони свій взір відведуть від своїх ран, у нас буде можливість вказати на рани того, хто зцілює по-справжньому. Хто зцілює, хто змінює. А я вам більше скажу, неможливо, друзі, доторкнутися до ран і не доторкнутися до крові. Це дуже важливо. Це не просто зцілення. Бо кров очищає, кров освіщає. Прийдуть зміни в життя наших рідних і в життя наших близьких людей. Ви знаєте, я читавши одну книгу, натрапив на історію. Історія, яка мені здається, от що не є цим прикладом про зближення. Одна віруюча сестричка, жіночка, мала сина невіруючого. І він одружився на жіночці. У них народилось двоє дітей. Ви знаєте, з часом цей хлопець вирішив, якби, ну, уйти від цієї жінки, залишивши сім'ю, залишивши дітей, і пішов там кудись собі, я не знаю. Це не дуже важливо. Ви знаєте, а ця жіночка, ця сестричка старша, вона страждала дуже з цього, з цієї ситуації. І вона якось робила такі попитки, знаєте, налагодити контакт зі своєю невісткою, але та, ну, просто була, як сказати, за стіною. І ви знаєте, одного разу вона зрозуміла, що вона може наблизитись до неї. Бо у неї є двоє маленьких дітей. І вона працює. І їй дуже тяжко все встигати. І вона написала їй там листа і сказала, що я хочу тобі послужити. Я, по-перше, осуджую те, що зробив мій син. Він зробив гріх. Він винен. До тебе у мене немає ніяких претензій. І я хочу тобі допомогти. Я хочу стати нянечкою, безкоштовною для своїх онуків, щоб дати тобі можливість нормально працювати і не турбуватися про своїх дітей, щоб ти могла, ну, повноцінно жити. І ви знаєте, та на диво відповіла згодою. І та почала їздити до дітей, почала служити, почала допомагати. І ці діти стали такою точкою дотику, знаєте, які звели цих двох людей. І ця невістка побачила, що дійсно ця віруюча жіночка, свікров, вона порядна, вона хороша, вона дійсно на її стороні, і вона бажає їй добра. Вони почали спілкуватися, знаєте, і в один прекрасний час вони сиділи, там, розмовляли, і вона відкрила їй свою рану. Вона сказала, що я досі не можу йому вибачити. У мене досі болить в серці, мене зрадили. Я не можу, я постійно знаходжусь в муках від цієї зради, яку зробив мені ваш син. На що вона відповіла, що вибач, я нічого не можу з цим зробити. Це люди, це гріх, але я знаю того, хто ніколи не зрадить. Бо він ніколи не зрадив мене. Він ніколи не зрадив сотні тисяч людей. І ім'я Ісус Христос. І якщо ти приймеш Його, Він не зрадить і тебе. Ви знаєте, а це якраз була головна біль цієї жінки. І вона відкрила своє серце, вона прийняла Ісуса Христа, вона повірила в Нього. І так змінилося її життя. Але що було попереду? Попереду було зближення. Ця жіночка заплатила ціну, щоб наблизитися до своєї невістки. А потім стала для неї ближньою. В кінці, знаєте, я хочу сказати, що старий заповіт, насправді це час, коли люди були на відстані від Бога. Не могла кожна людина просто прийти, увійти в Божу присутність.
І Бог Отець вирішив це виправити. І Він на землю відправив свого Сина Ісуса Христа для того, щоб Він наблизився для нас, до нас. І саме це Ісус Христос зробив. Він прийшов на цю землю, ставши для нас близьким. А на Голгофському хресті Він став для кожного з нас ближнім. І ми сьогодні маємо до Нього дотик. Ми сьогодні можемо до Нього звертатися, і ми знаємо, що Він завжди поруч з нами, що Він завжди може нам допомогти і протягнути руку своєї допомоги. Тому нехай Бог благословить нас, дорогі брати та сестри, стати ближніми для наших рідних і для наших близьких. Добре, йдемо далі. Вчись любити. Вчись любити. Трохи про Божу любов. Я не знаю, як хто, але особисто я вірю, що Божа любов – це сама сильна сила, яка є на землі. І з нею нічого не може порівнятися. Божа любов може зробити те, що нам навіть не може прийти на розум. Бо так говорить Біблія, що Божа любов, вона більше за наше розуміння. І дуже важливо, як бачу я, як мені здається, як я переживав на своєму досвіді, ви знаєте, що ближня людина, для якої ми святкуємо, якою ми служимо, та, яка знаходиться поруч з нами, і якої ми бажаємо спасіння, як важливо, щоб вона, саме вона відчула Божу любов по відношенню до себе. Послухайте, не нашу любов, це дуже важливо, а Божу любов. Саме те, що Бог хоче зробити для неї через нас. Саме те, як Бог хоче проявити свою любов до неї через нас. Бо ми тут можемо попадати в таку пастку. Ми можемо, знаєте, робити щось хороше, проявляти любов, і це добре, і це класно, і це слава Господу. Але знаєте, що це саме може бути наша любов. А дуже важливо, щоб це була любов Божа. Нещодавно, читаючи одну книгу про, давайте скажемо, одного психолога, академіка, він займається, старший научний сотрудник Академії вивчення дитячих травм в Чикаго, в Америці, дуже відома, дуже поважна людина. І він розповідає історію в своїй книзі, яку я хочу покласти нам в приклад, а потім розкажу декілька прикладів свого життя. Він розповідає про одну дівчину, яка народилася в сім'ї неблагополучній. Батьки жили своїм життям, вони не дбали про неї. Потім у батьків лишили батьківських прав. Цю дитину віддали під опіку одним, вони відмовились від неї, іншим. І 18 років свого життя такого не дуже доброго, вона вже народила дівчинку. І цю дівчинку у неї забрали. Ну, бо дитина непутьова, давайте скажемо, людина непутьова. І віддали цю дівчинку останній опікунші. І дозволили зустрічатися там на протязі якогось терміну, але ця зустріч мала проходити під наглядом робітників, врачів, лікарів, психологів, яким, серед яких був оця людина, за якою вам говорив, цей лікар. І ось він розповідає. Ви знаєте, що ми помітили? Ми помітили, що кожен раз, коли вона приходила на зустріч до своєї маленької дівчинки, вона завжди приносила їй дві цукерки. Знаючи, дорогі брати та сестри, що у маленької дівчинки практично вже межа з цукровим діабетом. Тобто повищений цукор в крові. Вона знала про це. Але вона постійно приносила ці дві цукерки. І він каже, що коли ми почали спілкуватися з нею, коли ми почали розбиратися, а в чому саме справа, невже ти не розумієш, що якось може бути по-іншому, що ти не добро робиш? Вийшло так, що коли вона розповідала про своє дитинство, про самі кращі часи свого дитинства, про своїх батьків, які не були ніколи поруч з нею, які не виховували її, які не вкладали в неї. Але коли
час від часу приходили провідати її, батько завжди приносив дві цукерки і давав їй. І для неї це був вищий прояв любові, яку вона відчувала від своїх батьків. І він залишився на рівні її досвіду, який вона потім передавала своїй дитині, думаючи, що це щось саме велике, що вона може зробити для своєї дитини. Бо вона розуміла, що оце і є любов. Бо так її любили. Бо любов, дорогі брати та сестри, це досвід. Це досвід. Вибачте мене, але ми так само з вами, кожен з нас, пережив дотик Божої любові в свій час. До когось Бог постучався так, комусь Бог відкрився так, комусь так Бог відкрився. І ви знаєте що? Що прояв Божої любові – це теж наш досвід. Це теж наш досвід, який ми пережили з вами. Дивіться, що говорить Біблія. Філіппіанам 1:9. «Молюсь про те, щоб ваша любов все більше і більше зростала в пізнанні та в усякому досвіді». Тобто Біблія каже, що наша любов може ставати більшою, її можна пізнавати, любов, щоб вона возростала в пізнанні, тобто в чомусь новому, в тому досвіді, якого у нас ще не було. І саме пізнаваючи цю любов, ми можемо її дарити, давати людині. І ось тут я хочу сказати про що, що мені здається самим головним. Що та любов, яку ми пережили по відношенню до себе, Божа любов, прояв Божої любові, для когось іншого вона може бути не проявом Божої любові, якщо ми будемо її дублювати. Дивіться, я простий приклад. Я бувши залежна людина. Я 10 років вживав наркотики. І нічого мене не могло змінити. Нічого, ніхто, ніщо. Але знаєте, через 10 років, о чудо, знаєте яке? Мене вигнала моя дружина. Мене ніколи ніхто не виганяв. Мене вигнала моя дружина. Я думаю, пойду к мамі жити. Пішов к мамі жити, а мама теж вигнала. І я собі думаю, слухай, ну це жесть. Ну це жесть. Вспишка зліва, як то кажуть, вспишка справа. Все, я без шансів. До чого я клоню? Послухайте, це саме правильне рішення за все життя, яке зробила моя мама і моя дружина. Ну, на той час, по відношенню до моєї залежності. Ви знаєте, що я зрозумів? Що мені треба змінюватись, бо якщо я не змінюсь, нічого в моєму житті не зміниться. А сам я не можу змінитися, мене може змінити тільки Господь Бог. І я пішов до Бога, пішов в реп-центр, Бог змінив мене. Але знаєте, що я помітив? Я ж тепер служу залежним людям. Кожен раз, коли я спілкуюся з батьками залежних людей, ви знаєте, що в мене крутиться на язику? Та виганіть їх. Розумієте? Але насправді, що? Можливо, хтось зараз з вас скаже, так послухай, а до чого тут Божа любов? До чого тут Божа любов? Що, коли тебе вигнали з дому, ти... То що це, Божа любов? Є такі у нас святі сестри, вибачте мене, але по 20 років мучаються зі своїми дітьми і нічого не можуть змінити. Вибачте, я вам не в укор, але скільки разів таке бувало? Я не можу, я мати. Послухайте, в Біблії написано, кого любить Господь, того наказує. Саме для мене Боже наказання було в точку. Оце і був Божий дотик Божої любові, любові до мене, яка мене змінила. Розумієте? Але є інша категорія людей. Є такі залежні, яких я знаю, і їх просто приймали, їх не осуджували. І ви знаєте, вони не могли змиритися з тим, що от вони є такі негодяї, а їх батьки їх люблять, їх батьки їх терплять. І оце прийняття, це теж Божа любов, вона теж змінювала людей. Тому, дорогі брати та сестри, є речі, які є в нашому досвіді. А Боже, а давайте скажемо, все, що ми переживали відносно любові, це досвід, це наш досвід. Але як важливо дати людині не те, що хочемо ми,
не те, що ми вважаємо за потребним, а те, що хоче дати Бог. Саме те, як хоче Бог проявити свою любов до неї, бо змінює Божа любов, не наша. Не досвід минулого, хоча він потрібен теж, але Божа любов та, яка на сьогодні, на зараз, на цю ситуацію, саме для цієї людини. І ось тут возникає, з'являється питання, а де ж її взяти? А де ж узнати, що Бог хоче зробити? Як Бог хоче діяти? Дивіться, що написано. Відомий всім нам текст, Римлянам 5:5. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилась в наші серця через даного нам Святого Духа. Послухайте, дорогі брати та сестри, якщо Бог хоче спасіння нашим рідним і близьким, а повірте, Він хоче його більше, ніж ми, то у Нього є все необхідне для того, щоб їм спасти. А все, що потрібно нам, прийти до Нього, відкрити своє серце і попросити, щоб Він свою любов, свою, влив в наше серце і відкрив нам, що саме ми маємо зробити для цієї людини, для нашої матері, для нашого батька, для нашої сестри, для нашого кума, свата тощо. Давайте шукати Господа. Давайте шукати Божу любов. Бо Божа любов – це велика сила, яка змінює серця, яка розрихляє, перемалує почву і робить її доброю. Добрий ґрунт сердець наших рідних і близьких, в яке попаде зерно, і в свій час воно виросте і принесе плод в спасених душах. Амінь. Добре, йдемо далі. Третє. Не зупиняйся. Не зупиняйся. Ще один приклад, знаєте, з власного такого досвіду, він трішечки якби в сторону, але ви зрозумієте, до чого я потім. Багато хто тут, хто має дітей, знає це. Я так люблю, знаєте, буває щось вдома приготувати. Нове. Ну, якусь їжу, там, щось зробити таке. І я, коли щось приготую, я зову свого сина. Я говорю, ні, я на ньому не іспитую, не смійтесь. Бо підозрілий сміх. Ні. Я його зву і говорю, давай сідай, ну, це смачно, попробуй. Він, ні, я не буду. Ну, як ти не будеш? Це не смачно. Ну, в смислі не смачно. А ти що, куштував вже це? Віжу, мовчить. Ні. Так, а з чого ти взяв, що це не смачно? Ну, це не... Я говорю, з чого ти взяв? Ну, ролик бачив по Ютубу. Ілі друг мій не їсть там. Ілі ще щось. Ти думаєш, ну глянь. Ну, от розумієш, що, знаєте, в голові просто є якась картинка, якась уява, і він за неї зачепився і тримається за неї. Але потім ти продовжуєш. Проходить тиждень, два, три, може, ти ще приготував щось. І знаєте, думаєш, давай. Та ні, не буду. Ні, не буду. Ну, не будеш, то не будеш, я сам з'їм, знаєш. Мені більше буде. На третій раз так, на четвертий раз, на п'ятий раз. Будеш, Льош? Ну, давай. Знаєте, бере, їсть і говорить. А чого я раніше не спробував? Це ж так смачно. Ти дивишся на нього і сам не можеш зрозуміти. Я не знаю, чого ти. Ти ж сам упирався. І ви знаєте, до чого я це? До того, що у людини є певний стереотип, щось, якийсь малюнок, якась своя уява до чогось, і він за неї тримається. Але коли він скуштує, коли він спробує, то оця уява, вона змінюється. Погодьтесь, я знаю, що є багато ваших знайомих, да, можливо, що ж ваших знайомих? Ви самі, як і я. Ну, мене в церкву багром не затягнеш раніше. Я не знаю, що треба було зробити, щоб я прийшов в церкву. Послухайте, коли я повірив в Господа, думаю, чого я раніше не прийшов? Ну, чого я раніше не прийшов? Ну, тут ж так класно, тут життя, тут Господь, тут ох, огонь, знаєте? Чого я раніше так не прийшов? Бо була якась своя уява. Бо думав, сектанти, штунди, ще щось. Це якось, ну, не... А воно настільки просто якісь малюнки ложні такі, демонічні, знаєте, які нічого не мають спільного з реальністю. І коли ти скуштував, ти думаєш, вау, як це смачно, як це круто, як благ Господь. До чого я це все говорю? Ви знаєте, що є таке поняття, як теорія ймовірності. Знаєте? А знаєте, як вона працює? Чим більше разів,
тим вирогідніше. Чим більше разів ти запропонуєш, тим вирогідніше, що щось спрацює. Так, що щось спрацює. Це стосується і наших євангелізацій. Це стосується наших запрошень, наших рідних і близьких до церкви. Ви знаєте, можливо, серед нас є люди, а є 100% такі, які багато разів запрошували своїх родичів. І коли у нас оголошується наступна євангелізація, у деяких уже просто опускаються руки, і люди думають, та ні, ну чому мій батько туди піде? Він вже дорослий, він вже старий. А чому моя мати погодиться йти сюди? А чому мій друг погодиться туди йти? А чому? Ну я їх уже запрошував 100 разів. А ви знаєте, про що говорить теорія ймовірності? Якщо ми запросимо їх ще 100 разів, то набагато вирогідніше, що вони прийдуть на це богослужіння. Ви знаєте про це? Дивіться, розкажу вам біблійний приклад першої організованої євангелізації з потужним спікером. Записано Дії, 10 розділ, 24 вірш, 25. Це історія про Корнілія. А назавтра вони прийшли до Кесарії. Корнілій закликав своїх родичів та близьких друзів і очікував їх. Коли увійшов Петро, Корнілій зустрів його і, впавши до ніг, поклонився. Хто на клавішах, ми можемо виходити. Послухайте, по суті, ця історія – це організація євангелізаційного служіння. Корнілій запросив потужного спікера. Він послав за ним людей, Петра привели, а на спікера він запросив кого? Написано, всіх своїх рідних і друзів. Я не знаю, що він їм там розказував, і як йому вдалося це зробити з усіма зразу. Гроші давав, можливо, кормив, можливо, рани перематував, можливо, Божу любов до них проявляв. Я не знаю, але Біблія каже, що у нього це вийшло. Що у нього це вийшло. І коли ці всі родичі були на цьому місці і проповідував Петро, ми знаємо, що явилась велика слава Божа. І всі рідні, всі близькі, вони отримали спасіння. До чого це все я вам розповідаю, дорогі брати та сестри? До того, що ми не опускали руки. У нас скоро буде чудовий захід. У нас буде 25 числа чудова квартальна євангелізація. І, можливо, сьогодні в твоєму списку вже немає навіть тих людей, яких ти колись запрошував. А це твоя сім'я. Це твої рідні, це твої близькі. І ти думаєш, що та ні, вони не прийдуть, навіть не буду витрачати зусилля. Послухай, теорія ймовірності працює. Моя мама, вона отримала спасіння отак. Бо її серце, ґрунт його, її серця був готовий, був добрий. Моєму батькові понадобилось багато років і молитв для того, щоб захворіти смертельною хворобою, а потім отримати своє чудо від Господа і увірувати в нього. І здавалось би, ну, все добре, твої батьки врятовані. Але ви знаєте, з часом Господь збільшує круг батьків. Знаєте, так буває? У мене є дружина, і у мене є батьки моєї дружини. Це мій тесть, моя теща. І якщо мої більш-менш були відкриті до церкви, то батьки моєї дружини, вони більш закриті для неї. І якщо тещу легше вмовити прийти на служіння, можна, давайте скажемо, тяжолу артилерію запустити. Сина ми так просимо. Він звуть, бабушка, прийди на служіння. І вона все, вона не може. Розумієте? Хитрі, ну такі несовершенні ми люди. А тесть, він скільки разів тут стояв в машині, чекав тещу, але ніколи не заходив на служіння. 2 рази він був в церкві за весь час. Моя дружина більше 20 років з Господом. Один раз на весіллі і один раз, коли посвячували мого сина Господу. Більше його тут не було. Ніколи він не приходив ні на одну євангелізацію. На 30-ту річницю моя дружина в 1000-й раз запросила його на служіння. І він прийшов. Він відсидів все служіння від самого початку до самого кінця. І я знаю, що ви хочете почути. Що в кінці служіння він вийшов, впав на коліна, сліза, прийняв Ісуса. Ви знаєте, мені теж
Цього дуже хотілося. Але я принципово розповідаю цю історію. Бо я знаю, що серед нас є такі люди. Ні, він не прийняв Ісуса, він не покаявся. Але він побачив Божу церкву своїми очима. І я знаю, що щось Бог зробив в той час. І я знаю, що попереду ще є час. І так само ми будемо запрошувати його на слідуючу евангелізацію. А потім на слідуючу. Ми будемо робити це, поки теорія ймовірності не спрацює. Бо ми віримо в Господа. Спасешся ти і весь твій дім. На школі евангелістів я говорив це відкриття і хочу сказати ще його раз. Особисто для мене відкриття, яке Бог мені колись дав. Ви знаєте, коли ми читаємо про апостола Петра, ми бачимо, що в одній із історій, коли він ловив рибу, він ловив її всю ніч. Біблія каже, що всю ніч він закидав сітки. І всю ніч він витягував їх пустими. І він розчарований повертався вже додому. Він залишив рибалку і повертався додому. Але зустрів Ісуса, який сказав йому: Петро, давай, повернись на те місце і закинь ще сеть. Ісус, ти що, знущаєшся? Ти ж професіональний рибак. Та я вже стільки туди позакидував. Немає там нічого. Немає там пусто. Петро, будь ласка, зробай заради мене. Петро повертається, закидує сіть. Він робить те ж саме, що він робив всю ніч, друзі. І витягує такий улов, якого ще ніколи не було в його житті. Послухайте, ви знаєте, що я отримав для себе? Не зупиняйся до того, поки не впіймаєш. Послухай, не зупиняйся запрошувати своїх рідних. Не зупиняйся евангелізувати своїм рідним, яким ти евангелізував вже тисячі разів. Ще треба тисяча. Бо теорія ймовірності спрацює обов'язково у свій час. Але потрібно пам'ятати, що ми маємо бути прикладом для них. Що ми маємо світити. Що ми маємо бути ближніми для них. Що ми маємо передати їм Божу любов. І це все має бути. Давайте ми піднімемось на наші ноги. Дорогі брати та сестри, три речі, про які сьогодні ми говорили. Стань ближнім. Бути близько і бути ближнім – це різні речі. Давайте станемо ближніми для наших рідних. У нас ще є час до нашої евангелізації. Давайте ми сходимо до них в гості. Давайте ми подзвонимо їм. Давайте ми зустрінемось. Давайте ми витратимо якийсь ресурс і наблизимось до них. Спробуємо стати до них ближчими, щоб послужити їм. Давайте ми спитаємо у Господа: Господи, а як ти хочеш себе явити цим людям? Як ти хочеш проявити свою любов до них? Відкрий мене, наповни моє серце цим божественним ресурсом, який є тільки у тебе, бо ти є джерело любові. Не я, а ти. І третє, не зупиняйся. Дорогі брати та сестри, давайте ми не будемо зупинятися. Це процес. Христос сказав: проповідуйте Євангеліє. Не скажіть проповідь, не засвідкуйте, а проповідуйте. Робіть це без зупинки. Давайте ми зараз в цієї молитві визначимо, кого ми з наших рідних чи близьких запросимо на цю евангелізацію. І зробимо все, про що ми говорили, для того, щоб ці люди прийшли. І ми зараз помолимося і благословимо. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за Твоє святе Слово, за Твою благодать, Господь, за Твою жертву, Ісус Христос, за Твоє спасіння, Господь, яке Ти дарував нам, за те, що Ти відкрився нам в свій час, Господь, і не ми знайшли Тебе, а Ти знайшов нас, Господь. Але ми знаємо, що ще не всі, Господи, спасені, не всі врятовані, Господь. І ми знаємо, що Ти більше, ніж ми, хочеш, щоб наші рідні, наші батьки, наші діти, наші близькі, рідні, вони врятувалися, Господь, від гріха. Ти хочеш, щоб вони пізнали Тебе, Бог. І я прошу, використай кожного з нас до цієї квартальної евангелізації, щоб ми змогли, Боже, привести наших рідних, привести наших близьких, щоб Ти зробив своє чудо в ім'я Ісуса Христа. Я прошу, благослови, Господь, нас стати для них ближнім.
Благослови нас, Господь, в ім'я Ісуса Христа навчитися їх любити Твоєю любов'ю, бо Ти є джерело любові, Господь. Зли цю любов в наші серця Духом Святим. Наповни, Господь, в ім'я Ісуса, щоб ми змогли її передати. Бо ми знаємо, що Твоя любов приносить величезні зміни. А також, святий Господь, ми просимо, благослови нас не зупинятися. І ми віримо, що через деякий час справа, зліва від нас будуть сидіти в цьому благословенному зібранні наші рідні, наші близькі, в ім'я Ісуса Христа. Амінь! Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас! Thank you.